Ці два клуби минулого тижня вже зустрічалися у матчі за кубок Коломийського району. Тоді Точапа виступала як чинний чемпіон. В поєдинку перемогла команда UC Trans, і тому саме ці два футзальні колективи вирішували, хто ж отримує суперкубок Коломийщини. Визначився володар суперкубку. Звичайно, турнір сам дуже вдалий, висока майстерність наших гравців в Коломийському районі, це дуже приємно. Сьогоднішня гра показала, бачите, майстерність кожного гравця, високий рівень, все супер, просто чудовий в Коломийському районі футзал. Команда зі Снятинщини одразу ж кинулася в атаку, аби виправити помилки минулотижневого поєдинку. Однак команда UC Trans спокійно оборонялася і на початку гри вийшла вперед. Далі гра нагадувала справжню битву. Однак команда з Коломиї вдало гасила атаки гостей і поступово довела поєдинок до перемоги. Емоції фантастичні, бо за два тижні виграти два кубка – це дуже приємно. Ми граємо заради футболу, заради любові до футболу, заради вболівальників. Дякуємо ЗСУ, що ми маємо можливість отримати тут такі емоції. Це дуже круто. Тепер на поціновувачів футзалу чекає головна спортивна подія. 13 березня на цьому ж майданчику у фіналі Кубка Івано-Франківської області зустрінуться місцева фурнітура «Експрес-24» та «Рибак» з обласного центру. А вже в неділю коломияни стартують у фінальній стадії Чемпіонату України серед команд першої ліги. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».